Менськ. Менську слово. Мінськ вітаю. Сьогодні у нас трошки підгальмовує, ну, гэта такое. Спрабуем на новых фарматах працаваць. Зараз паглядзім, як пойдзе трансляцыя. Сёння наш стрым будзе прысвечаны нашим сябрам, нашим донатарам. Мы сёння будзем распавядаць пра тых людзей, якія нам дапамагаюць рабіць добрыя справы. І я вітаю з одного боку свого сябра, пана Василя. І пропоную вам провести добрий, гарний вечір разом з нами. Пан Василь, вам слово. Дякую, Хелен. Дякую дружньому каналу. Дякую країні, яка в моєму розумінні є нам дружньою, особливо в тих постатях, таких як Хелен Мінська, Анатолій Сайгон, Щирий Кот і багато інших наших друзів, колег та самих звичайних громадян Республіки Білорусь, особливо тих, які нам співчувають та допомагають. І я здогадуюсь, що серед донаторів, а чому серед донаторів? Адже ми сьогодні присвячуємо саме цей вечір нашим друзям, які допомагають нашим каналам. Але не зовсім нашим каналам, а ця допомога йде людям, яких ми підтримуємо. Тобто з вашої допомоги абсолютно нам нічого не залишається, ми і не прагнемо всю допомогу, яку ми надаємо. А я ще вам більше скажу, що Хелен сама допомагає і не один раз донатила на мій канал. Так само я свої власні кошти докладаю, коли ми збираємо певну суму. І про це ми сьогодні будемо говорити. Докладаємо до того, щоб підтримати саме ті наші дві сім'ї. Олександра Безпалого. Є такий волонтер, він екс-волонтер, але він постраждав, Святослав Щербина. Це кого я сам особисто підтримую. Звідси кошти не йдуть на підтримку. Ну і цей місяць, Хелен, я кладу кому, а ви скажете, от ви зібрали коштів чималу суму, і ви, переславши ті кошти, ми їх долучили до кого? Будь ласка. Я долучала свої кошти, які я не бачу, на жаль, себе, і друзі, напевно, бачать виключно вас, але ви сьогодні пригажуєте мого стрима, тому пан Василь не має питань. Я перераховувала в цьому місяці кошти нашим сім'ям. Це пані Анна наша, пані Оксаночка. Також ми збирали з друзями кошти для нашого Саші Безпалого, тому що йому дуже потрібні гроші на телефон. Також в цьому місяці я дуже рада, що ми могли допомогти, і мені здається, ще допоможемо більш Тернополю, тому що там була дуже важка ситуація і вона залишається ще важкою. І ми перерахували завдяки вам 1000 гривень, і я дуже сподіваюся, що ми зробили дуже гарну справу і, мабуть, навіть комусь врятували життя за рахунок того, що лікар був в масці, в перчатках, в окулярах і міг зробити свою працю якісно і дуже чудово. Тому я щиро дякую нашим друзям в чаті. Я бачу своїх найкращих, мені здається, глядачів, які заходять дуже часто, дуже спостерігають за чатом, допомагають мені вести стріми. І, чесно скажу, якби не вони, пан Василь, мабуть, і мене б не було, тому що я б цієї підтримки не ощущала, і мені, мабуть, би навіть не хотілося так працювати з таким рвенням. Ви бачите, що я трохи вже продвинулась в своїх стрімах. Я навчилась використовувати деякі програми, які зараз мені допомагають дуже працювати. І нарешті я навчилась також збирати донати. І я щиро дякую друзям за підтримку, яку вони оказують мені і під час стрімів, і після стрімів у вигляді своїх коментарів. Я сьогодні з задоволенням зайшла на свою сторінку і з радістю відповідала і на питання, і просто щиро дякувала за те, що вони мене привітали вже після стріму. Навіть ті люди, які були зі мною в стрімі, зранку знайшли час сказати мені дякую.
І я з всім серцем своїм відчуваю їх тепло, їх енергію. Тому, друзі, я вас бачу, я вас дуже сильно люблю. Дякую, що ви в мене є. Хелен, дуже класно все ви сказали, адже дійсно саме наші глядачі наших каналів, наших дружніх каналів, які дивляться, пишуть і мало того, відкривають свого гаманця і жалують гроші на ці проекти. Тому це дуже благородна справа. Ви знаєте, я не знаю, що думають ті люди, коли починають це вперше робити. Адже, мабуть, іноді, можливо, у людей закрадується думка, а чи дійдуть гроші? Я просто пригадую і податковий Майдан до Майдану 2014 року, в 2010 році в нас був податковий Майдан. Я на цей Майдан збирав гроші в себе на роботі, відносив в штаб, віддавав. І ще Майдан 2004 року. Тобто в мене це вже давно приспалося, але я, віддававши гроші адресату тим людям, які безпосередньо потребують. І знаєте, коли зайшли ці моменти, коли почали картки діяти, волонтерські картки, і маючи вже досвід, багаторічний досвід всіх Майданів підряд, я навіть ще пригадую, коли в 90-му році була революція на граніті, то тоді безпосередньо люди приходили, ніяких карток, нічого, це все зрозуміло. Приходили, була навіть не скринька, а такі коробки паперові. Прямо там люди на Майдані, там були намети невеличкі, це тоді студенти в 90-му році вийшли. І от люди приходили, там 5 рублів тими, хто, можливо, не знаю, які суми, не буду говорити. Я бачив там трояки, п'ятірки, десятки лежали, люди просто приносили на підтримку нашим студентам. Це було вперше в 90-му році, у далекому 1990 році. Це ще була Українська Радянська Соціалістична Республіка. На той момент в мене була гарна зачіска. Дякую. Пан Василь, ви і зараз чудово виглядаєте. Героям слава, живе вічно, з лівого берега друг нам прислав донат. Я, правда, прослухав скільки, але це не важливо. Важливо те, що друзі долучаються. Патріот Слобожанщини вже переслав свій донат сьогодні. І, друзі, я вдячний за кожну краплиночку. Так от, вернусь в той час, коли була шевелюра, насправді, ну, і все таке. От. 90-й рік. Потім 2004 рік. Всі пам'ятають, це помаранчева революція. Тобто, це черговий етап, але з тих пір пройшло 14 років, з 90 по 2004 рік. Ну і потім податковий Майдан, це 2010 рік. Це буквально, виходить, 4-й, 10-й, всього 6 років. Так, 6 років. 6 років. Невелика, але податковий Майдан був безкровний. Туди десь, я вже зараз не пригадую, ну ми двічі виходили по суботах, це десь, можливо, розтяглося днів на 10. Тоді ми добилися, тоді це якраз Янукович прийшов до влади, і команда Азарова робила дуже багато різних моментів, щоб прищемити бізнес. От до мого сорому, я знаєте, який пропустив Майдан? Мовний. Був мовний Майдан. Ось, от це єдиний Майдан, який я пропустив. Не тому, що я не підтримував його, а тому, що так в силу різних моментів склалося. Ось. Тому маю я собі ташечку, такий нелік покласти і, скажімо, колись виправитися, можливо, в цій ситуації. Але так як я завжди розмовляв рідною мовою, то буду так вважати, я був учасником того Майдану на відстані. І до чого це я так все розповідаю? І всі ці Майдани, всі ці події дали мені зрозуміти, якщо ти будеш підтримувати, від того щось зміниться. І від того, що зміниться, тільки на краще. Адже ти є учасником боротьби за всі ці, скажімо так, першоджерела. Адже незалежність, мова,
бачення, навіть той же самий податковий майдан, щоб він правильно розвивався, бізнес, і все це те, що дає можливість нашій країні кріпнути. А от розкажіть мені, будь ласка, що вас спонукало, Хелен, от коли ви в першу свою, скажімо, пожертву зробили, якщо так можна сказати, чи свій донат надіслали, от про що ви тоді думали? Мені буде дуже цікаво. Ми будемо доходити до наших друзів-донаторів поступово, в часі, але ми маємо пройти, знаєте, цей умовно-психологічний підготовчий момент. Адже це колись відбулося вперше. От ви витягли гроші з гаманця і їх віддали. От що вас спонукало тоді, коли це відбулося? І що ви відчували? Мені буде дуже цікаво, щоб ви поділилися своїми думками. Прошу вас, дорога моя колега. Дякую. Пан Василь, я трохи з вами пошумлю, тому що я спробую вивести себе якось на екран. Мабуть, в нас з вами отримається. Ось так працюють не блогери, одразу кажу. Я бачу вас, але, на жаль, мої друзі не бачать мене, і я сьогодні не причепила донат. Тому, друзі, я трішки пізніше вийду в ефір з паном Василем. Він збіг від нас, і тому трошки мені ще незручно, тому вибачте мені технічні такі проблемки. Я, пан Василь... Ми ж вчимось, я перепрошую, ми ж вчимось, правильно? Так, звісно. Ну і чудово. Мені дуже приємно, що ми в процесі, адже бути в цьому процесі, як на мій погляд, це дуже круто. Чому круто? Тому що ти долучаєшся, ти власним прикладом робиш те, що людям іншим допомагає розкритися. І як на мій погляд, це здорово. І знаєте, завжди добре бути, в таких справах, добре бути, є російською мовою, скажу, відомим. Тобто, коли тебе хтось веде. Так. Чому добре, ти йдеш за кимось, хто тебе потужніший, кому ти довіряєш. Я не знаю, що таке, у мене щось відкрилося. А це я вас вимкнула, вибачте, будь ласка. Ні, все нормально. Ось. Тому я завжди, до речі, колись, щоб орієнтуватися хорошо в політиці, посилався на людей, яким я довіряю. Це в свій час були і В'ячеслав Максимович Чорновіл. Дякую, друже Артеме. Патріот Слобожанщини, 25 гривень. Дякую, друже. Так, повернуся до Левко Лук'яненко. Це був мій взірець. І от ми багато чого тоді ще не розуміли, адже радянська влада. Але я цих вже людей знав і поважав. От я дивився, що вони роблять. Так і у цій справі, у підтримці. Я завжди казав, знайдіть собі того, кому ви довіряєте. І віддавши кошти ці, прослідкуйте. Адже ваша робота не закінчується на тому, що ви їх віддали і зробили свою справу. Ні, це здорово, ви віддали, це чудово. Але ви прослідкуйте їх. Мало того, можливо, от ви кажете, коментарі читаю. Друзі, зробіть коментар, зробіть, можливо, побажання, можливо, розкрийте ще якусь тему, про яку ми не догадуємося. Звичайно, ми не можемо, і в нас немає такої потуги бути всеосяжними, але я скажу одне. Ми будемо намагатися робити як можна більше хороших, гарних справ. Хелен, я перепрошую, я тим часом, поки ви, скажімо, робили налаштування, перебрав на себе, скажімо, так би мовити, Я ще не зробила налаштування, насправді. Я ще спробую зробити собі донат на екран, але, на жаль, знаєте, ми ж вчимось постійно, тому я щось там зробила, але я не впевнена, що воно буде працювати. Тому, друзі, вибачте мені, будь ласка, ми сьогодні, я менш за все сьогодні думала, насправді, в стрімі про донати і про донати. Тобто, це така річ для мене, знаєте, не дуже... Я маю на увазі, технічно важлива була, тому що було треба вийти в ефір, а ви знаєте, що часу в нас з вами завжди мало, тому що поки є час, ми працюємо. Я свій донат перший, пан Василь, чесно скажу, я не пам'ятаю, тому що це був такий порив, ми робили тоді проєкт, і це був донат через сльози, через емоції.
тому що ми тільки почали з цим працювати. Тобто в нас не було досвіду, що можна збирати, перераховувати, як це робити. Я ще не працювала з програмою ОБС. Мабуть, зараз сябри на мене будуть трохи сваритися, пробачте, я буду білоруською мовою мовляти, тому що так само білоруси є. Нормально, так і кажіть, Так. так і кажіть, Хелен. Але, ну, видите, я яку мову чую, на ту і відповідаю, таке буває. Нормально, здорово. Я вельми добре пам'ятаю, напевно, перші стріми насправді були присвячені нашим двом сім'ям. Гэта сем'і, дзе загінуў бацька, гэта сем'і наших загінутых герояў АТО. І я не могу сказаць, што з задаваленнем, не, гэта быў вельмі шчыры, вельмі сардэчны данат, таму што дапамога, ну, мне здаецца, яна не мае каштоўнасці. То бок, колькі б ты не дапамагаў, усё роўна будзе, ну, здаецца, што ўсё мала, трэба больш. І я пачала збіраць данаты не таму, што я рахую, што мы дастатне зрабілі. То бок, калі я пабачыла ад сябе калідор магчымасцей, я ім скарысталася. Мне дапамаглі таксама мае сябры, яны распавелі, як трэба працаваць з ОБС. Яны уначы сядзелі, мне рабілі ўсе наладкі, каб яно працавала, мы праводзілі гэта ўсё ў YouTube уначы. Усім зранку трэба было працаваць, але яны шчыра сядзелі і дапамагалі мне, і ўсё зрабілі. Зараз я магу выходзіць у стрымы і з дапамогай нашых сяброў рабіць таксама вельмі добрую справу. То бок, вось гэты калідор магчымасцей, ён для мяне пашырыўся, таму што ад сябе, калі я магла, ну, мабыць, 20-30 даляраў перарахаваць, то на сёння гэта сума, яна павялічылася амаль у 3 разы. І мне гэта вельмі грэе, таму што мы цягнем некалькі праектаў, і адлучыць адзін з праектаў гэта, ну, часціну сэрца адарваць ад сябе. Звычайна, чым больш мы збіраем, тым лепш мы аказваем гэтую дапамогу. У нас з вами, на шчасце, не стаіць пытанне, каму не дапамагчы. Пытанне стаіць выключна ў колькасці гэтай дапамогі, у гэтых рахунках. Таму, сябры, колькі б мы не забралі, ўсё гэтае нашае, і ўсё ідзе на нашыя праекты. Я вельмі шчыра стаўлюся і да паны Анны, і да пані Оксаны. Яны апыніліся ў той сітуацыі, калі данат для іх гэта не выключна рахункі якія, альбо грошы, якія мы накіроўваем. Гэта цяпло, гэта энергія, гэта цёплыя словы, гэта любоў чату, гэта вельмі прыгожыя словы, вельмі прыгожыя прыклады таго, як людзі адзін аднаго падтрымваюць у вельмі складанай сітуацыі. Мы зараз апыніліся таксама, ну, мне здаецца, адзін з самых эканамічна наскладнейшых часоў у нас наступаюць, але тым не менш, пытанне дапамагаць альбо не дапамагаць, ну, прыватна у мяне не ўнікае. То бок, ну, калі няма гэтых грошай, дык іх не будзе ніколі, напэўна, няма. Таму ад таго, што трошкі іх менш будзе, ну, не скажацца на якасці жыцця, я ў гэтым упэўнена абсалютна. Таму на сёння мае данаты, яны ўсе сардэчныя, яны шчырыя, яны ад нашых сяброў. Вы ведаеце, што ёсць ваши донатары, ёсць мае донатары і ёсць наши агульныя донатары, якія прыходзяць, далучаюцца да нашых стрымаў і дапамагаюць паўсюль, дзе яны могуць толькі праявіць сябе. Таму, сябры, я б хацела зараз прывітаць, з вашага дазволу, пан Васіль, свой чат, а вы, калі бачыце, у нас ёсць ужо магчымасць кожнаму прывітаць свой чат. То бок, ваш чат, мой чат. Джек Сталер, шчырае вітанне. Андрій Біченко, мне здаецца, аніводнага стрыму ён не прапускае, ён заўсёды побач, я адчуваю энергію яго, шчыры дзякуй, што вы з намі. Пана Василя в чаті бачу. Щирий дякую, пан Василь, що завітали до мене на стрімчик. Іван Кулеш, сябр, вітаю. Джек Сталер, шиковний зайшов. Щирая дяка білорусам. Артем Ігумен. Беларусы, сябры, шчыра вам дзякую за тое, што вы дапамагаеце рабіць вось такую агульную справу.
У мяне на рахунку зараз ёсць і беларускія грошы, і украінскія грошы, і гэта кажа толькі пра тое, што, ну, мабыць, яны не маюць выгляду. Гэта дапамога. Беларуская, украінская. Таму шчыры дзякуй беларусы, што далучыліся да праекту і дапамагаеце, таму што я ўпэўнена, што калі мы звернемся да Украіны за дапамогай, Украіна ніколі нам не адмовіць, і нашыя сябры яны заўсёды шчыра нам працягнуць руку і будуць цягнуць нас столькі, сколькі мы будзем іх аб гэтым. Мне здаецца, прасіць нават не трэба. Вы ўсё ведаеце, вы самі працягнеце рукі і скажаце: чапляйцеся, мы ідзем з вамі разам. Артем Румянцев, шчыры дзякуй. Бачу. Василь Інтерхунта завітав. Несподівано. Артур Процан. А чому несподівано? А він завжди для нас несподіванка. Зникає і з'являється і зникає. Артур Процан, вітання Криму. Крим – це Україна. Слава свободним народам. 10 гривень. Helen sent you sweetheart. Я трошки почув. І я почула. Вам прийшов донат. Дякую, друзі. А до речі, коли, Хелен, перепрошую, коли мені донат приходив, ви чули? Так, я чула. Я його не бачу на екрані, але бачу в стрімі його. Чую в стрімі. Це здорово, що ми чуємо. Тоді ми можемо паузу зробити, вшанувати донатора, послухати. Так. І це класно. Ну, коли б я ще себе бачила, то було б кльово, але, ну, це технічне питання, яке нам просто треба вирішити. Це не проблема насправді. Я Русь України вітаю. Гарфілд завітав. Завжди побач, завжди спостерігають мій чат. Ви, мабуть, не бачили, але у мене була атака росіянців у чаті, і наші модератори, я кажу наші, тому що це наші огульні сябри. Пан Василь, ви б бачили, як наші модератори почали їх хлопати. Я навіть не поспівала той бруд читати, тому що я бачила, що повідомлення тільки з'являється, і його вже тут же ж нема. Тобто, ну, настільки хутко, тому ключики наші, ви, насправді, щиро дякую, ви завжди побач, обороняєте наш чат від усякої гідоти, яка хоче влізти, але у їх нічого не отримується, тому що наші донатори свідомі. Я ведаю усіх приватно. Дякую. І вітаю Крим. Крим – це Україна. Сябри, дякую. Василь Сокач, дякую. Роман Капський, дякую. Алга Казахстан зайшов до нас. Щиро дякую. Білоруський хлопець, дякую. Артур Мельник, дякую. Сябри, Feel the Sound зайшов. Пан Василь, я поки всіх привітала. Зараз зайдуть ще сябри, тому я пропоную вам привітати свій чат, привітатися з їм і сказати своє слово подяки до їх. Дякую вам щиро за час, який ви мені дали. Радий, що друзі в чаті присутні, пишуть коментарі та вас підтримують. Дякую, з вашої подачі, я це з великим задоволенням зроблю. Ну і перший, хто написав коментар, це Василь Інтерхунта. Доброго вечора. Ну, скажу так, друже, неочікувано ви з'явилися. Ну, швидше всього, що наші друзі можуть, знаєте як, тихо прийшов, тихо пішов і знов тихо повернувся. Це як наші славетні розвідники ходять. Тому дякую, друже. Артему Ігумену подяка перш за все за те, що Артем постійно модерує та відвідує, та ще і допомагає у вигляді донатів. Дуже приємно. Андрій Биченко, вітаю всіх, хто за вільну Україну. Друже, це вже ваш клич, ваше вітання, воно крилате, тому з задоволенням його читаю та бачу, що ви в нас є. Хто в нас наступний? Ну, як завжди, Артур Процан. Артур, дякую. Пригадуєте мову про ключик? Ключик вам вже сьогодні, по-моєму, другий раз в поміч. Я дуже вдячний, що така людина, як ви, та представник Криму, має ключик та активно нас підтримує. Дуже вдячний. Ну і дівчинка, пані Ольга. Чудова наша пані Ольга Бобрівська. Вітаю
пана Василя, Хелен і всіх в чаті. Це написала пані Ольга. Пані Ольго, загляньте, будь ласка, в Телеграм. Я трішечки пізніше скажу, що я там написав друзям в Телеграм. А ви подивіться. Друзі, буде дуже цікаво. Мені так принаймні здається однозначно. Так, хто в нас наступний? Кармель, 1954. Доброго вечора. Добрим людям. Дякую, друже. Вітання Польщі. Дякую, дякую, дякую. Знаєте, що кращі люди України та Польщі завжди думають про одне і те ж. Думають про те, щоб сонце свободи сіяло над нашими країнами. І рука допомоги однозначно так само могла надатися, як про це тільки що говорила наша чудова пані Хелен. Так, пан Василь, дозвольте мені, коли ласка, прочитати мої донати, тому що яны у мене сьогодні так само есть. Я відчинила свою сторонку, пробачте, сябри, просто все так хутка, і завсёды не поспіваєш за гэтым життям, але як атрымваецца. Сьогодні до мене завітав уже на стороночку патріот зі Слобожанщини, це наш Артем. Щирий дякую, Артем, завжди з нами і завжди щирий. Я упевнена, що гэтыя гроші, яны не знікнуть ніколі, і яны, я нагадую, некаторая колькасць пайшла до наших лікарів, тому у серці тримаємо. У серці тримаємо, що ми комусь допомогли. Feel the Sound пише всім hello і слава свободним народам. Helen, thanks you, sweetheart. Вельми мені приємно чути такі слова. Сябри, я вас покуль виведу ось тут на екран, я вас бачу і по можливості я буду вас читати. Сама, приватно сьогодні. Буде такий бонус стрім, коли Хелен сама читає свої донати. Пані Хелен, тоді дозвольте, я довершу чат. Вітання від Гарфілда всім друзям. Друг сердечний, завжди раді вас бачити та читати вас. Дуже приємно. А хто у нас наступний? Василь Сокач. Мені дуже подобається, як ви кажете, Сокач. Друже Василю, я не знаю, хто правильніше каже, чи Хелен, чи я, але тут ми не претендуємо на пальму першості. Важливо, що Хелен та я одинаково з пієтетом до вас відносимося. Тому при тому розкладі, як ми читаємо, не зважайте на те, що ми вас любимо та поважаємо. Ну і далі у нас дівчинка Йона Морозова. Всім привіт, Хелен та пан Василь, чату. Звичайно, Йона, дуже приємно. Дуже приємно завжди і читати, і відчувати, і хотілося б нам іноді вас і побачити. Я, до речі, колись хотів запровадити рубрику на каналі. Зайшов донат. Я прослухав від кого, але я потім прочитаю. Пробачте, друзі, дякую за донат. Ну і тут же Лана Бі, доброго вечора та здоров'я. Дякуємо, пані Лана. Дуже приємно, що ви разом з нами. Хелен, мені здається, я нікого не пропустив наших друзів, тому передаю слово вам. Будь ласка, продовжуйте. Так, Йона, я бачу і з вами, і со мною. Тому, Йоночка, вона вітаю. Вона з нами, Хелен, вона з нами. Так, Віра Казачок, я так розумію, це братики. Але я ведаю, що одного з братиків звуть Роман, тому Романе, вітаю. Я приватно, на жаль, не знайома, я хотіла би, мабуть, і порозмовляти трошку, щоб довідатися, що ви за люди, тому що з тою щиростю, якою ставиться до вас чат, моя шана і повага, ну, гэта аўтаматычна, тому що я вельмі давіраю сваім сябрам, і я ведаю, што яны, ну, просто так нічого робити не будуть. Хто до нас яшчэ забіжаў, бачила, хтось до мяне забіжаў, але я згубіла. Степан Стрілка. Степан амаль мой зямеля, і ён таксама зараз у мяне на стрыме, і ён заўсёды з павагай ставіцца да таго, што я раблю.
актыўна паводзіць сябе ў чаце, таму шчыры дзякуй, сябры. Я прапаную наступнага разу, пан Васіль, зрабіць, мабыць, цікавы стрым нам агульны такі з валанцёрамі, якія бы распавелі нам, што насправдзе адбываецца, таму што гэта людзі, якія зараз, як в Украіне кажуць, напередку, яны сваёй дапамогай прысутнічаюць у тых месцах, куды мы з вами зараз, рахуем, не трэба хадзіць, таму што гэта небяспечна, а нашыя валанцёры, яны, мне здаецца, ніколі нічога не пужаюцца. Свайго часу, мабыць, і зараз я з'яўляюся таксама валанцёрам, і разумееце, гэта душа, і яна цябе цягне. І яна цябе цягне да людзей, якім ты зараз патрэбен, да людзей, каму твоя дапамога зараз вельмі патрэбна. Яна можа выглядаць па-рознаму. Гэта могуць быць грошы, альбо гэта могуць быць іграшкі, альбо гэта могуць быць нейкія рэчы, якія проста чалавеку жыццёва неабходныя. Свайго часу, калі з мяне вельмі смяяліся, але прайшоў некаторы час, і, разумееце, я людзей, мабыць, пачала падзяляць на, скажу, мабыць, груба, дурных і недурных. Таму што ў маём жыцці была сітуацыя, калі вельмі летняму чалавеку патрэбна была дапамога, і мне потым казалі, як ты на каблуках, і вось у сваім касцюме ідзеш, і там нешта, нейкія рэчы робіш, гэта ж такі бруд, гэта ж такі сорам. І вось з таго часу я зразумела, што ёсць людзі вельмі дурныя, а ёсць людзі, якія проста на такія мелачы ў жыцці не звяртаюць увагі, а ніякай. І розныя сітуацыі ў жыцці бываюць, і я заўсёды, мабыць, у такіх складаных сітуацыях сябе пытаю, а што бы я зрабіла, калі б у мяне здарылась вось такая бяда. Калі мне складана, да мяне сябры прыходзяць, я не прашу дапамогі насправдзе, амаль ніколі. То бок я звяртаюсь, але па вельмі такіх сумных пытаннях гэта не дапамога хутчэй, а, мабыць, параіць нешта. Таму што я ведаю, што дапамога, яна прыходзіць, яе прасіць не трэба. Гэта тое, што мы зараз з вами робім, таму што да нас не звяртались за дапамогай з вами. Мы яе прапанавалі ад сябе, і нашыя сябры, так, я да іх звяртаюсь, проста агучыць, што мы робім вось такую справу, і калі вам гэта цікава, калі ласка, далучайцеся да нас. Рахункі, я так разумею, што пан Васіль будзе мабыць, заўтра, паслязаўтра ўжо перарахоўваць гэтыя грошы, гэта будзе такі асобны бальзам на нашу душу, што яны пабеглі па рахунках і дайшлі да адрасату. Я спрабую накіроўваць, сёння я таксама адправіла грошы, таму што я не лічу, што іх трэба зараз затрымваць. І зараз, пан Васіль, тыя ўжо 120 гривен, якія я сёння сабрала, я таксама вам накірую, каб гэтыя грошы, хутчэй, дашлі да адрасату, каб мы іх не трымалі на рахунках. Таму, сябры, усё, што сёння будзе зарахована, я абавязкова... Гэта працэдура займае ў мяне 2 мілі долі секунды. Просто ціснуць адну кнопку, і пан Васіль атрымвае нашы з вами данаты. Таму мне вельмі прыемна. І такая моя шчырая падзяка да вас, што вы для мяне сталі вось той, ведаеце, нітачкай, якая мяне зараз аб'ядноўвае з Цярнопалем. Прабачце, мабыць, зараз і слёзы будуць, таму што мне складана вельмі пра гэта казаць. Але праз Кіев, калі валанцёры даведаліся, што я праз Кіев накіроўваю з Беларусі грошы, фактычна з Беларусі, яны вельмі былі здзівованы. І адсюль я не магу зараз заехаць ва Ўкраіну і прыватна, мабыць, завесці нейкія рэчы, якія б я хацела завесці. У мяне ёсць маскі, але я не магу іх адвесці ва Ўкраіну, гэта складана. То бок тут у Беларусі будзем дапамагаць як можам. Таму я вам шчыра дзякую, што вы мяне вось такім чынам зараз звязваеце з маёй роднай зямлёй, і я маю магчымасць з вашай дапамогай падтрымаць іх і маральна, і трошкі фінансава. Я кажу, кожная грыўня для мяне гэта, мабыць, я зберагла слёзку ў сваім сэрцы з-за таго, што я не магу дапамагчы. Таму, сябры, вы проста робіце вельмі важлівую справу. Я адсюль з Менску маю магчымасць з дапамогай пана Васіля дапамагаць Цярнопалю, і гэта адбываецца вельмі хутка. Яны не чакаюць вельмі доўга, і шчыра вам дзякую, пан Васіль, за такую магчымасць.
Дякую, Хелен. Дякую за потужний спіч ваш. І хочу сказати, сьогодні я якось ненароком заглянув, бачу повідомлення, бачу 638. Думаю, що це таке? Коли дивлюся, карта моя поповнилась на 638 гривень. Я здогадався, пишу Хелен мені відписує. Так, це я перевела ці кошти. Тобто сьогодні вранці пані Хелен перевела 638 гривень. Це, мабуть, ті гроші, які ви позавчора зібрали, так? Так, так. Так. Хочу додати, а десь на менше тижня назад прийшло 2097 гривень. З них 1000 ми відправили, ви дали мені номер карти волонтерів з Тернополя, і ми допомогли на 1000 гривень медикам міста Тернопіль. Це якраз саме адресат. До речі, якщо під рукою у вас є, в мене є прізвище, я згадав. Надал і. Я не знаю, чи це дівчинка, чи це хлопчик. От на ім'я Надал і я, до речі, вам скинув посилання, воно Так. у вас є. Так. До речі, ви можете це не телеграм-канал, а де наші друзі збираються, на сторінки Наша Україна Русь. До речі, можете туди друзям закинути. І я, до речі, ви спитали, а це я завтра буду робити. Завтра, друзі, 15 число. Кожного 15 числа ми пересилаємо гроші. І хочу вам сказати, що у мене особисто на каналі Наша Україна Русь, друзями каналів, адже наші друзі фактично це з наших дружніх каналів Інтерхунта і Хелен, і каналу Про життя, і Наша Україна Русь, і, мабуть, друзі з каналу Фархада, коли приходять. От. Було зібрано 3000, там щось 77 чи скільки, але я простіше скажу, сьогодні, коли пані Хелен додавала 638 на картці, яка значиться в донатах, у мене було 4800 гривень. Тобто сьогодні з тими, що ви додавали. Звичайно, з тих 2097, там 1000 заком лишилося. Ну, грубо кажучи, якщо простішою мовою сказати, 297 та 638 – це більше 2700 ви зібрали і перерахували. Так що, друзі, звіт буде. Мало того, мені приємна та новина, що пані Хелен сказала, що вже є певна сума. І сьогодні в мене є вже певна сума невеличка. Друзі додали. Ми це все, друзі, я це все завтра оприлюдню. І у вас є, дивіться, друзі, нагадаю ще раз, це сім'я Героя України Андрія Широкова. 6 дітей, 6 діток. Так. Я це роблю і буду робити, і мені дуже приємно, що це ви в цьому мені допомагаєте. Потім Герой України Андрія Кизило. Там синочок залишився. Артемчик, так. Так, Артемчик. Це 2 сім'ї, яким я більше 3 років особисто підряд допомагав. І дякую за вашу допомогу. І наступний, Олександр Безпалий, якому я допомагав ще в ті часи, коли ми фактично не робили нічого на каналах. Ну і особисто є один волонтер, це Святослав Щербина, так само. Я всім цим друзям до вашої допомоги, сам 4 надавав допомогу. Святославу Щербині я виділяв 200 гривень, це буде з моїх особистих 200 гривень, яких я долучу 800 гривень до цієї суми, що ми зберемо, власних коштів я долучу. Тому Святославу Щербині піде, а от рішимо, скільки Олександру Безпалому, скільки виділити сім'ям, і я так підозрюю, що ви хочете ще медикам допомогти. Я правильно вас розумію? Так, так. Я не знаю, або приватно, не приватно. Я думаю, що нашим друзям це потім все рівно буде, вони будуть бачити, як ми їх перераховували. Тому вчора ми збирали гроші. Я зібрала 600, я хотіла б тут пояснити трошки, 650 гривень, майже 650. Знайомством та дружбою з вами. Дякую.
І так само мені не блогер з лівого берега. Які ви молодці, знаёмствам та дружбы з вами. Мабыць, гэта і мой пагаворыць донат, я не ведаю, але гэта агульная наша справа. Тыя рахункі, якія мы перарахоўваем, гэта ўжо за мінусам тых грошаў, якія збірае сістэма Donat.ua. То бок, для нас яна аб'ектыўна зараз самая такая выгадная, таму што калі б я збірала на беларускую картку і перарахоўвала ва Ўкраіну, мы бы страцілі больш грошаў, таму я зрабіла рэгістрацыю Donat.ua, і там ужо акумулююцца гэтыя грошы, і 638 гривень гэта ўжо за мінусам той суму, якую прыбраў Donat.ua. То бок гэта прыкладна 750 гривень за 3 стрыма я змагла сабраць, і для мяне гэта вельмі значная сума, таму што я не скончу паўторваць. Па-першае, грошы, якія я перарахоўваю, мне заўсёды будзе мала, і з другого боку, кожная гривня для мяне гэта вельмі важліва, таму што яна ідзе ад сэрца. То бок тут у мяне не падвойныя стандарты, але з аднаго боку я адчуваю вельмі вялікую поток энергіі, але мне здаецца, што я магу яшчэ больш, таму буду спрабаваць. Вельмі цікава пачаліся ў мяне стрымы, звяртаюцца украінцы з прапановай трохі агучваць беларускія падзеі і беларускую гісторыю, таму што інфармацыйна, я так разумею, праселі ў гэтым пытанні. І вось учора мы трошкі спрабавалі, нават мы размаўлялі пра Беларусь, часоў ВКЛ, часоў Рэчы Паспалітай, нашай агульнай гісторыі. Канешне, я не гісторык, канешне, я не магу рыхтавацца, я бачу нашу пані Любовь, шчыра яе вітаю. Я не магу, як пані Любовь, гатавацца, таму што, па-першае, у мяне няма такога досведу, як у яе. Яна вельмі разумны чалавек, то бок яна ведае, дзе шукаць патрэбна. І па-другое, на жаль, у мяне насправдзе вельмі мала часу, вельмі. Таму я прапаную сябрам сёння, мне ў каментары вельмі разгорнуты інфармацыйны такой адказ дадаў мой сябар. Таму шчыра дзякую. Вось такім чынам мы можам паміж сабой абменьвацца інфармацыю і праз чаты, і праз каментары, і рабіць, мабыць, нейкія агульныя стрымы сумесныя, як мы вось робім заўсёды з нашымі сябрамі. Гэта вельмі прыемна, калі ты не адзін у эфіры, у цябе ёсць падтрымка, ты бачыш бляскучыя вочы, прыгожыя вочы. Таму мы развіваемся. Тэхнічныя пытанні будзем сёння рашаць. Дякую. Ми розвиваємося та вдосконалюємося. І тим часом хочу привітати, у мене на каналі є такі друзі, як Русь та Січ, як Любов Васильівна, канал про життя. Дуже приємно вас, колего, бачити, та верніше читати. А бачити, звичайно, та слухати в телефонних розмовах у ваших відео та спільній роботі. Віра Козачок, друже, вітаю вас. Ян Коко, моє вітаннячко вам, друзі. Мені так приємно, так приємно. І Віра Козачок написав «Сім'янин». Так, Андрій Широков – це сім'янин, позивний сім'янин. До речі, 12 квітня Андрію Широкову був день народження. Я трішечки можу помилятися, або 50, або 49 років би виповнилось. Мені здається, на день загибелі Андрію було 46, а це був 16-й рік. Значить, можливо, в цьому році Андрію Широкову виповнилось би 50 років. Друзі, Ганна Щасна – це дружина Андрія Широкова. Кому буде цікаво, на Фейсбук Ганна Щасна є. І Ганна Щасна там викладає ролики, чим живе, чим займається родина. До великого щастя родині повезло в тому, що Андрій колись свій час збудував будинка з пані Ганною, і дітки мають можливість. 6 дітей, у них було 5 дітей, але Ганна взяла ще одну дитину, 6 дітей. І вона таку велику увагу приділяє дітям. Ви зможете завжди знайти на її сторінці. Мало того, окрім того, що вона дітям приділяє увагу, вона відстоює
всіма своїми силами у різний спосіб українську мову, патріотичне виховання в Дніпрі. Тобто, окрім того, що вона тягне цю непросту ношу, вона ще є громадським активістом. Тому дуже приємно. Дуже приємно, що Віра Козачок пам'ятає, що це саме сім'янин. Це позивний сім'янин. І, ну і нагадаю, що Андрій Широков загинув 18 грудня 2016 року. Так що, отак сумно. З одного боку, приємно, що ми дотичні до допомоги родині, але сумно те, що такі люди покинули земне життя, але вони покинули, захищаючи, друзі, саме нас з вами. Так. Тому кожна ваша краплиночка тієї допомоги в даний момент є саме тією неоціненною допомогою, яку потребує саме сім'я Андрія. Хелен, прошу вас. Дякую щиро. Ви ведаеце, сьогодні, пан Василь, я пакуль працавала, у мяне ёсць магчымасць зараз слухаць трошки телефон. Я вмикаю уже стрымы поўныя наших сяброў, і у мяне ёсць магчымасць ну, паглядзець іх працу з боку ўжо, ведаеце, мабыць, палепшэнне працы сваёй, то бок я бяру з іх опыт і гляджу, як яны робяць, як яны гатуюцца. І сёння я глядзела стрым нашага Сашы Беспалага, ён мяне вельмі матываваў, таму што ён знайшоў маскальскую вось гэту гідоту, прабачце, я не магу пра іх іншых казаць. І вось яны абменьваліся, разумееце, я разумею Сашу, таму што у яго боль, у яго нестрыманасць, і у яго просто сэрца разрывае. І вось там такія абмены былі, ты 200-й, а я тебе не зачапіў, а я тебе пропусціў. Разумееце, сядзіць украінец, якой на сваёй зямлі абараняе ўсё. І сядзіць вось гэтая мразота, адкровенна мразота, і распавядае Сашы, як бы ён яго знішчыў, з якім задаваленнем бы ён яго знішчыў. Разумееце, і вось у такой момент я сидела, і я сама себе абяцала, што да астанняй хвіліны, вось колькі магчымасць у мяне будзе, я буду рабіць тую ж самую справу, якую я раблю зараз, і я себе поймала на такой думке, што павярнуцца обратно да тых часоў, калі я яшчэ неяк ставілася больш-менш нармальна да краіны агрэсара, іх ужо ў маім жыцці не будзе 100%. І зараз дапамагаць Саше, мне здаецца, гэта рабіць вось тую справу, калі ты вось гэту лінію неадвароту прайшоў, і больш назад ты не павяртаешся, і не ты думаеш, мы ж неяк сябравалі паміж сабой, мы ж размаўлялі. Не. Гэта ўсё была брахня, лицемерія. Яны ніколі нас не любілі, яны ніколі нас не паважалі. Тым больш, сябры мае пацвердзіць, я бачу чат, паміж сабой яны размаўляюць вельмі прыемна. Я хожу по рулетцы, і я бачу, як яны ставяцца да мяне, як да беларускі, як яны абражаюць маю мову, як яны абражаюць мяне, як яны ставяцца да мяне і да маёй краіны, як яны лаяцца на мае сцягі. І гэта жах, і я гэта буду паказваць беларусам. Каб, не дай Бог, не здарылася сітуацыя, калі Украіна будзе дапамагаць Беларусі, як зараз мы дапамагаем Украіне. Гэта, напэўна, самая страшная сітуацыя, у якой мы зараз можам апыніцца. Таму што я б з задаваленнем рабіла іншую дапамогу. Але, на жаль, вось мы столкнуліся з сітуацыяй, калі нашыя сем'і плачуць, і мы плачам побач з імі. І гэтыя слёзы, яны да канца жыцця нашага будуць. І пра свае стрымы, пра свае спічы, пра свае звернення, я ўсё ж такі, ну, я не ўпэўнена, але я вельмі спадзяюся, што я дастукаюсь да галоў яшчэ тых беларусаў, якія проста не разабраліся ў сітуацыі. Ведаеце, яны яшчэ, ну, мечуцца, яны не ведаюць, хто праў, хто вінават. То бок дакладна паказваю, як гэта адбываецца ў жыцці.
Хелен, я перепрошую, пробачте. Друзі, напишіть, будь ласка, чи ви мене бачите? У мене написано, я дивлюся, правда, через телефон, сталася помилка. Чи йде мій чат? Хелен, можете глянути? Так, зараз Пробачте, хвилиночку. Ви тоді, мабуть, прокоментуєте те, що я сказала. Я поки завітаю на вашу сторонку і заодно привітаюся з нашими сябрами. Да, ну подивіться, чи йде трансляція в мене. От в чому діло. Зараз погляжу. Будь ласочка. Ой, а ви мене бачите? А я ж думала, ви мене не бачите. Ні, Ну, я це вас добре. бачу. А йде трансляція в мене? Так, іде. Іде, слава Богу, а то в мене видно щось цей. Друзі, звичайно, Хелен, дякую, що ви зачепили саме це питання. І я вам так скажу, ну не тільки тому, що я це все глибинно розумію, і тому, адже дружба ця така близька почалася з дописів на каналі Анатолія Сайгона. Я багато дописував, я багато чому, це ще був 18-й рік, писав Анатолію, що є дуже багато над чим саме йому працювати. Адже і саме Анатолій якось признався, причому недавно, він каже, пам'ятаєте, коли він хотів одного білоруса виправити, він каже, ну він же хороший. А ми йому тоді сказали, що, друже Анатолію, Так. може він і хороший, але він реально убитий ватник. А Толя каже, та я теж був ватником. Так, були моменти, де батанізм цей пробивався, але Анатолія розкішне, чудове серце. Розуміння життя у нього таке широке, що, поспілкувавшись з інтерхунтою Василем та зі мною, Так. ми вмить не то, що переконали, ми саме додали Сайгону тих ноток, де він устійнився і, ну скажімо так, став таким, яким він хотів себе завжди і бачити. До чого веду? Адже так іноді, коли ти можеш чимось людині допомогти, для тебе це, можливо, нічого не вартує. А для людини це, можливо, океан щастя після того. І маса такого суперського позитиву. Тому, відчувши цей момент і цю прогалину, наскільки буває Білорусь задалеко від України, я сам собі, якби одночасно з паном Василем, ми не домовлялися, так трапилося. І так само ми ці посаденьки, які придумали, щоб ми мали можливість спілкуватися, щоб громадяни Білорусі бачили громадян України. А ми у свій час, читаючи чати, бачачи і ролики, і те, що Сайгон знімає, оця загальна аналітика, що ми зближували наших два насправді братських слов'янських народів. Тут і сумніву немає, що ми брати і що ми слов'яни. Тому що наші мови настільки споріднені. Так, ваша мова відрізняється від нашої. І наша так само відрізняється від вашої. Але феномен тому, що ми розуміємо вашу мову, ну на 95% я так точно. Так. І так само ви, білоруси, нас розумієте. І це говорить саме про те, що ми є братами. То чому не брату допомогти брат брату? І не тому надуманому, придуманому, який тримає гострий ніж за спиною і в обіймах так готовий глибоко засунути тобі в спину, Так. щоб тільки свої груди не дістати. Тому ми чітко маємо розуміти, і ми дійсно це розуміємо, і доводимо до друзів Білорусі та України, що ми маємо тісно дружити, тісно підтримувати друг друга. І це розуміння повинно рости з кожним нашим випуском, з кожним нашим прожитим днем. От, скажімо, я не знаю, чи зміг я вам відповісти на ваше запитання на загал повністю, але той меседж, який я тільки що виголосив, саме в такому ключі я це і розумію. Так, ми будемо вдосконалюватися, ми будемо робити, ну,
ми хочемо і ми робимо, не знаю, наскільки вдається, але робити все, щоб дедалі краще наші стосунки ставали і ніколи не повертатися друг до друга спиною, а тільки в обіймах тісних та дружніх. Не тих братських, коли хтось когось обняв та задушив, а в таких справжніх, коли ти відчуваєш биття серця свого побратима з Білорусі, а він відчуває тебе, і у вас одинаковий пієтет, відчуття оцеї делікатності і тонкості в стосунках, в дружбі, у всьому. Тому, як завжди, ми прощаємося, коли кажемо «Слава Україні! Живе Білорусь!», ну і відповідаємо, що героям слава і живе вічно. Тому цей лейтмотив тісної співпраці і дружби має бути, і він повинен вдосконалюватися. Хелен, мені здається, я це, що міг, сказав, і все це було від душі. Прошу вас. Абсолютно, пан Василь. Я була здивована, що я у вас є, а ось у мене нету. Нема, пробачте. Я вам, пан Василь, пропоную долучити до нашої розмови нашого продюсера. Тому що я бачу його... Хто то такий? Чекайте, хто то такий? А ну-ка розкажіть мені. Гэта цудоўны чалавек, ён вельмі разумны, ён вельмі прыгожы. Так, чекайте, продюсер, вельми пригожий, так, розумний. Так. Хіба може уміститися в одній людині скільки якостей? Гэта яшчэ не, я не ўсё, я ще список гэты не закончила, тому що ён з досвідом. Минуточку, я записувати буду, кажіть. Мені пишуть, Олена, знов хуліганіш, дивись, батько розповів. Так, я записую, Хелен, говоріть далі. Гэта чалавек, у якога вельмі крэатыўная ідэя. Я чамусьці ўпэўнена, што ён і працуе дзесь з такімі, ведаеце, рэчамі, якія патрабуюць вось гэтага мозгавога штурму актыўнага, таму што ідэі, то пачуццё гумару, якое ў яго існуе. Мне здаецца, што, разумееце, чалавек, якой можа пасмяяцца і над сабой, і над сітуацыяй, ён увогуле разумны апрыоры, таму што трэба маць смеласць, каб проста смяяцца над сабой. Мы таксама з вами любім над сабой пасмяяцца. Таму я кажу пан прадюсер, таму што гэта чалавек, якой стварыў для мяне адзін з праектаў, і вы ведаеце, я вас не абражу, калі скажу, што ён адзін з самых актыўных заснавальнікаў каналу Хелен Мінская. Ён прымаў удзел у стварэнні гэтага каналу, то бок ён падчапіў вашу ідэю мяне прапанаваць свету, і вось зараз я з задаваленнем маю магчымасць з вами размаўляць. А от поки ви це все розповідали, я забив це все в Google, і мені видало одну людину. Да? І виявляється, я не знаю, що за збіги, виявляється, я цю людину знаю. Що ваш Google відповідає? Мой Google відповідає, що треба долучити гэту прыгажосць, яго завуць вельмі прыгожым імям. Свайго часу мне бабуля распавядала, што прыгожыя хлопчыкі, калі яны родзяцца, у іх вельмі прыгожыя блакітныя вочки, і іх называюць Василькамі. О, такої, так, у мене так само показує, так. Тільки ще ж, там є ще прізвище. Так. Прізвище ми не будемо відкривати нашій аудиторії, тому що, мабуть, хтось скористається нашим ефіром, тому що я пам'ятаю ті часи, коли йому хотіли спалити машину навіть, або тормози обрезати. Але гэта такое. Пан Василь наш інтерхунта. Гэта наша прыгажосць усіх стрымаў, гэта наш крэатыў, гэта наша маладосць, прыгажосць. І ён координує нас з вами, тому що коли зустрічається з нами алярм, пан Василь – це один з тих перших сябров, який долучається завсюди до нас і каже, зараз я вам буду допомагати, тому що ви ж без мене упорите все, що можна упороть. Тому щиро дякую. Інтерхунту в студію. Пана Василя Інтерхунту в студію. Помашіть нам, коли ласка, очима, пан Василь.
Хелен, і хочу сказати, що Василь Інтерхунта, окрім всіх перерахованих якостей гарних, він ще є гарним донатором і під різними ніками багато донатить на наші канали. Ну, принаймні, на мій так точно. Здогадуюсь, що і вас він не обійшов стороною. Ні, я не Інтерхунта. обійшов мені стороною. Мені видається, здається, він зараз, ось ми з вами так не вміємо, але мені здається, він зараз просто, як шторку прибере свою ось цю аватарочку, у нас їх просто, видите, ну, там з'явилася і зникла, а пан Василь зараз так елегантно її прибере, тому що він вміє робити ці різні штуки. Вау! Слава Україні! Героям слава! Героям слава! Вітаю, друзі! Вітаю, Добрий друзі! вечір вам! Добрий, добрий. Я ще на гітарі грати вмію. Пам'ятаєте, як Матроскін казав? Так, було діло. Друзі, дякую за запрошення. Зараз трошки підналаштую, як мене чути, як мене видно. Чудово вас видно, але ви розумієте, я ж сиділа з двома прапорами, пан Василь під борею своєю, а ви тут зайшли, і мої прапори зараз, я не розумієте, ну добре, що я не натуральна просто. Ну, на то ми в 21 сторіччі. Дякую, друзі, за те, що організували такий гарний стрім. Стає доброю традицією робити етери подяки, передавати естафету і дякувати всім доброчинцям за активну участь в допомозі, друзі. Це чудово, і я зараз так сходу навіть і не назву видатних блогерів, які 100% своєї умовної виручки, а ще плюс свої кошти, і таким чином спрямовують їх на такі гарні справи. От, ну, реально зараз не знайду. Багато блогерів займаються доброчинністю, а так, щоб отак на 100% жертовні і в такий важкий час, звісно, це дякуючи активним глядачам, дякуючи нашим всім активним донаторам, це відбувається. Це чудово, це прекрасно. І Василь, Хелен, від мене низький уклін і дякую за вашу позицію, за вашу роботу і за ті починання, які ви робите і надихаєте інших блогерів і не блогерів. Тому молодці, дуже приємно бути у вашому товаристві. Дякуємо, друже Василю. Дякую за те, що ніколи не були товстошкірим, окрім до тих чеснот, які сказала Хелен. Так, це вас стосується, тому що скільки ви тільки допомогли мені технічно, багато в чому. Це Перевести їх в гроші, то взагалі можна було. Да. А ще помножити на коефіцієнт сложності виконання, це взагалі це шалені бабки, я би вам сказав. Так, звичайно. Тому моя вам повага, шанування, ну і всіляка, як казала Хелен, продюсерська підтримка. Адже коли вона сказала про продюсера, я думаю, кого вона хоче покликати? Зачем нам той продюсер взявся? Ну, коли вона почала перераховувати чесноти, я думаю, тут щось не так. Мабуть, а потім забиваю, все видає Інтерхунта, Василь. Ну, добре, що комсоргом не назвали, бо комсоргом називають мене блогери, а ви не блогери. Я не блогер. Я підкреслюю за все. А я хочу теж зараз, друзі, повернутися в цей недалекий початок 18 року, де теж в моїй невеличкій неблогерській історії такої глибокої і тісної зв'язки між сябрами і нашими сябрами і українцями, я навіть сьогодні вдів таку сорочку, де ми на першому стрімі, я вас такою ще пикою, ми афішували ці наші українсько-білоруські посиденьки, і ми ото, як кажуть, сирі, дехто навіть і молоді, ну це я про вас, сиділи тут біля своїх ноутбуків на дуже примітивному обладнанні, на дуже таких домашніх фонах. Це не то, що ми зараз сидимо, сєвєрне сіяння, тут прапори, мультики. Сиділи і питалися зв'язати два слова для того, щоб донести якусь думку, донести якусь ідею нагадаю, на хлопському розумі, на хлопському рівні. І, можливо, десь ми і до когось достукалися. Як казав один чоловік,
якщо хоч одна людина в результаті наших посиденьок, наших стрімів, наших виступів, наших цих марафонів десь змінила думку чи якимось чином долучилася до цього руху, значить ми це зробили не даремно, ми це зробили вчасно в той час. І, як то кажуть, на своєму рівні, скільки є біля нас оточення, стільки ми стараємося це все робити. І, шановні донатори, активні, їх десяток, півтори. Це, як то кажуть, общество анонімних фонд, друже Василь. Да. Це якась ломка. От сидиш уже і шукаєш посилання, як би то зараз кинути якісь 50 гривень для підтримки проекту, для якогось цікавого повідомлення на чат, на екран, і таким чином десь підсолодити той ефір і ті емоції, які люди зараз відчувають. Чатику нашого не бачу, але ще нагадаю один момент, коли ми вже стали більш досвідченими не блогерами, да? Ми вже нас почали вже виганяти там, де є блогери. А мене туди і не приймали. Хотіла би помітити. Ти тебе ще на зачаточному уровні тебе знищили, Хелен. Тому, як то кажуть, не з тими зв'язалася. Дякуючи проекту нашого друга норвезького Фархада, ми, як то кажуть, ті починання нашого Василя Васильовича поставили на більш такі, не сказав би професійні рейки, а більш медійні, і розширили це оточення, цей кругозір людей. І почали ми теж на ваш, Василь, приклад допомагати сім'ям. І, звісно, ідеї є. Наші чолові блогери все зробили, щоб дискредитувати тебе, зробити якусь монстра. Тоді було реально, не сказав би, що потрібен був пошук моральних авторитетів. Вони тут поряд. І, звісно, до кого першого треба звернутися, це до Василя Васильовича, нашого Україна Русь. І перший Фархад каже, в мене є така ідея, в мене зразу куди треба йти, бо це, як Хелен сказала, це десь професійне, я сам продажник, і тут мені достатньо невеличкого імпульсу для того, щоб далі рухатися. І, звісно, ми тоді, Василь, дякуючи вам, почали цей проект, він зараз досі існує, і, друзі, теж підтримуйте. Тут суть цього проекту – це постійна допомога, константа сім'ям, плюс розширення на спецпроекті. А в цьому проекті кожен раз інша сім'я, але ж, як то кажуть, донатори майже одні і ті ж. І дякуючи вам, Василь, ми запустили цей проект ще як з пробуксовочкою, да? Як то кажуть, без таких великих траблів, бо дійсно хтось хотів, щоб це все або не відбулося, або десь назвати там чи шахраями. Ви це все добре, мабуть, пам'ятаєте, хто активно дивився. Але от бачите, прозорість, відкритість і щирість робить прості речі. От на такому рівні 20, 30, 50 людей оточення збираються дуже великі кошти і робиться велике добро для наших сімей. Тому підтримуйте, невеличка сума, я кажу, 25 гривень, філіжанка кави. Розумію, що зараз ви не їдете на роботу, але в кого віддалена робота, якась капає зарплата, ви не тратите на метро, на Житомир, на жетони, ще щось, на цигарки менше тратите. 25-50 гривень і поїхали. От я вже все висказав. Дякую. Хочу привітатися. В чат зайшов пан Мухтар з Казахстану. О, салам алейкум, Мухтар. Салам алейкум. Так, друже. Олга, Юра Казахстан, Карпенко. Так. Юра Карпенко є в чаті. Дякую, друже Юрію, що не забуваєте за нас. Тому, і пане Юрію, в мене задумка є одна. Якось, можливо, втілимо її в життя. Це, звичайно, при ваших можливостях. Це я так вам меседж кидаю. Як пан Василь сказав, ви маєте досвід в продажах, так?
А я от звернув увагу теж, і Фархат є в чаті. Салам алейкум, Фархат, привет. И я не увидел, но заочно где-то на каком-то уровне почувствовал плечо брата и Казахстан, и наши часто посиденьки превращались в українсько-білорусько-казахські посиденьки, і польські посиденьки. Все, крім росіян, є наші посиденьки. Так, звичайно. Дуже приємно, що друзі не забувають нас. Звичайно, це, я не знаю, зараз, звичайно, у нас часу дуже багато у українців. Я маю на увазі, ну, сьогодні я не працював на вулиці, бо сьогодні 4 градуси тепла. І навіть погода над українцями змилувалася, і пішов сьогодні рясний дощ вночі, і майже все затушив в Чорнобильській зоні. Друзі, це якась боже... Щось українці заслужили. Як та влада недолуга, то хоч нам боженька щось допомагає. Так, звичайно. Ну і знову запитаю, друже Василю, в мене йде пряма трансляція чи ні? Тому що... Дуже ідеально все виглядає, а я не знаю, на в кого я дивлюся. Подивіться, тому що в мене на смартфоні не показує. В мене... О, в Хелен, коли я прийшов, зразу трансляція. Зразу всі картинки стали... Хелен, якщо ти нажмеш на повноекранний режим, убереться біла частина справа. Я не хочу, пане Василь, я зараз... Починається ото мені починається. Що це за... Не слухайте продюсера, зараз Василія перевірював. Да, перевірте, будь ласка, тому що в мене ми з Любов'ю Васильівною, коли минулий ролик робили, у мене 1/3 була трансляції, потім тільки один суцільний звук. І я Картинка і... Дякую. Ну і Бог з ним, що... Да. А гляньте, що в мене на телефоні показує, якщо вам видно. Чекайте. Да, дякую. Тут такі технології, що вже ні вас не видно, ні телефона вашого. Нічого страшного. Я вас зрозумів. Дякую, друзі. Ще раз звертаюсь до чата. Дякую, що ви разом з нами. Дуже приємно. Ну і що? Получається, що ми... до речі, ви сказали про ті невеличкі суми. Так, про ті невеличкі суми, але минулий місяць сумарно з усіма допомогами, всіма перерахунками всіх наших друзів мені вдалося переслати 5700 гривень в минулому місяці. Ми переслали сім'ї Андрія Широкова 3,5 тисячі минулий місяць. Андрія Кизилу сім'ї 1200, потім Олександру Безпалому 800 гривень та 200 гривень Святославу Щербині. Тому я надіюсь... Це підтвердження того, що з маленьких починань долучаються, коли це все прозоро, це все від душі, це все чесно, без ніякого махляжа. І на нашому з вами прикладі ми самі активно приймаємо участь. Звичайно. Так, як і, дивіться, навіть по проєкту Фархада. 10 днів, 20 тисяч. Друзі, 20 тисяч – це, умовно кажучи, 7 пенсій українського пенсіонера по великому рахунку. Звичайно. Коли це все робиться правильно, вчасно, хтось може там 2 рази в тиждень стрімити. Якщо колеги наші можуть стрімити кожен день, звісно, це певна плата за той екшен, за ті розваги. В кінці, виходить, і людина отримала задоволення від умовної картинки, від своєї участі, і коли ще побачила ті сльози матерів, вдів, дітей, якийсь цикл повністю склався і пазл зложився. Оце Звичайно. Роботи не блогера. Ні, не блогери. Я бачу, блогер зайшов до мене у чат приватно, але він касанув, і я зараз вам розповіду, що, і він зараз, так старанно виправляє ситуацію. Димон, друг мамы Владимира, вчера меня, что вы думаете, отправил на лавку запасных? Я ему кажу, я тебе пишу с вип-зоны, а он мне каже, ты запасной аэродром. Я думаю, ах ты ж холера, я ж тобі помсту потім зроблю. І що ви думаєте, він мені сьогодні пише? Що я таки виглядаю вельми добре. Так і так. Здорово. Бачите, які блогери, я нині постійні. Спочатку на запасний аеродром, а потім, ах ти ж моя пишечка, як ти добре виглядаєш. Це навіяно карантином, це значить, спочатку самоізоляція, а потім вже все нормально, так що... Щире вітанечка, бачу, що зайшли до нас сябри. Ян Ліпський зайшов до мене, зараз я бачу, Дімон зайшов, я жартую, Дімон, звичайно.
У його з чувством гумору все добре. І Ліза КЛМ з нами зараз. Я її бачу. Пані Тому Ліза, щире Ліза, добрий вечір вітанечко. вам з телевізора. До речі, на цей стрім на посиденьках Ліза і Білукер 50 і 25 гривень я перерахував під час ще вашого суботнього стріму. Так що Ліза і Білукер, ви активно долучилися до нашого проєкту через систему донат вже нашої загальної. Тобто Так. ми не розділюємо, тобто добро робиться точково, але тут щасливі родини і в проєкті Фрахада щасливі родини. Так що і це являється для нас з вами синонімами, тому немає значення. Звичайно, звичайно. І, друже Василю, мені дуже приємно, що тоді, коли долучилися до допомоги, саме перше, коли ви сказали, давайте допоможемо сім'ям, які провірені у нас, адже іноді люди кидають фейкові посилання якісь, ще що-небудь, бо мене іноді питають, а ти уверен, що воно їм дойде? А я кажу, що я з першого дня бачив, коли людина загинула, бачив купу постів на Фейсбуці. І, ну, от, так я кажу, бо я слідкую, бо мені це пече, мені це болить. І я взяв, кажу, ну, Боже, така смерть такого воїна, як не підтримати? Тому це провірено роками. Мало того, у нас є телефони сімей. І ви бачили, і Оксану Кизило в нас в гостях. Та ми досі друзі в Фейсбуці, пані Оксана Кизило, пані Ганна коментує, пані Марина Ковальова, дружина Василя Логвиненка, часто заходить в наші стріми. Пані Оксана, дружина Бороди, часто дописує на наших стрімах. Це вже і дівчат, я перепрошую, Василь, вас трошки перебив. Ні, все нормально. Це ви говорите про те, що я вам розкажу нашим глядачам. Ми ще будемо трошки в ефірі? Так, так. Звичайно, звичайно. Розкажу нашим глядачам, коли ми починали більш медійно цей проект запускати, Фархад проявив ініціативу. І оце ж ми почали типу провірені сім'ї. І пам'ятаєте, Василь, коли ми з вами обговорювали це, ви кажете, ви знаєте, що з пані Ганною є зв'язок, а з пані Оксаною буквально закінчилась картка і зв'язок повністю був. І гроші вернулися мені, пробачте, гроші я надіслав, а гроші мені вертаються. Тобто я всім Олександру Безпаловому, Щербині, Широковим надіслав, а ці гроші не йдуть. І я тоді кажу, пан Василь, кажу, проблеми, у нас проблеми які? Я не можу знайти Кизило. І пан Василь, завдячуючи його динамічній винахідності... Продажник, що тут скажеш? Ну. Пан Василь, у нас проблеми. Завсюди перша фраза, пан Василь, у нас проблеми, СОС. Ну, це вже таке, це вже, знаєте, це приємно, що help SOS, але, як то кажуть, вдвічі приємніше, що цих сигналів все менше. Дивіться, який красивенний Василь сидить, мигає, сіяє, екран нікуди не дівся, чат бачить, тут, поміть. Я говорю про те, що Василь сказав, що це перевірено, а коли сталося питання знайти ту, Василь каже, ну треба знайти пані Оксана. Я звертаюся в соцмережу, там декілька акаунтів. Акаунт матері, акаунт Оксани, акаунт Андрія. Вийшла на пані Оксану, вона... Це вже пройшло... Андрій, нагадайте, в якому році? Теж 16-му? Андрій загинув 29 січня або 30 січня 17-го року. 17-го року. Тобто на початку року. І ті вже сім'ї, вже рана трохи зажила, але шахраї, якісь незрозумілі, користуються особистою інформацією. І це потрібно було здалека дуже підійти, домовитися, сказати, що це все прозоро. І вперше це, і тоді, коли я назвав прізвище Василя Васильовича, і все, в людини щезли всі сумніви. І зразу вона почала, каже, я його почала шукати. Так приємно було, коли каже, щомісяця 3 роки
кожен місяць на картку падає определена сума. І кажу, це він порекомендував. І коли я сказав, що це пан Василь, вона каже, немає ніяких питань. У мене єдина вимога, з'єднайте мене з ним, ну, що бо я вже зверталася і відділення банку, щоб дали контакти. І таким чином я кажу про те, що в наш важкий світ дуже важко навіть такі прості проекти, да, що я хочу, щоб проект допомагав, дуже важко вести перемовини, бо всі дивляться на тебе з якоюсь застереженням, а чи це не шахрай, чи це під цей проект не будуть якась ліві ще щось. І це, як показалося, тут дуже важка така психологічна робота, бо ми, звісно, на перших порах, ну, скажімо, по секрету цього, ми записували розмови з нашими героїнями на телефон, бо була ціла активна група, бо всі переживали за свою репутацію. Тому, якщо я закликаю підтримувати, значить я впевнений в 100% в адресності і в порядності цих всіх перерахувань. І ми дійсно так підходили здалека, хтось швидше погоджувався, комусь треба було час. А є така одна сім'я, де ми шукали, ну, виходили на ту сім'ю, там, до речі, загинула сама жінка, чоловік лишився. І через волонтерську організацію нас відговорили допомагати сім'ї, бо, ну, як не відговорили, вони кажуть, що ця сім'я має дуже велику увагу і вже, ну, трошки як зневажає тим, чи як це можна так сказати, чи так може таке бути, і краще, типу, знайдіть сім'ю, яка більш нужденна, яка більш забута, да, можна так сказати. І ми от пішли на нього. Вони на слуху, вона на медійному просторі. Я вас зрозумів. Меседж. І ми пішли на 93-ю бригаду. Ми пішли на 93-ю бригаду, і там вже, як цепочка, вже одна сім'я другу привлікала, і формувалася певна репутація, і зараз проект Фархада живий. Зараз менше можу витрачати часу на це, ну, вам допомагати, і Фархаду це як святе, і пані Хелен, велика подяка, що вона долучилася до такого чудового проекту. Ну, звичайно. Насправді, у мене так само, я ж кранула ситуацію, коли треба було шукати волонтерів в Україні, тому що я з величезною повагою ставлюсь до волонтерів, але я кранулася той ситуації, коли полихає у мене вдома, і мені треба було переорієнтувати, тобто спочатку ми дізналися, що кліч ось допомоги, що вельми просить допомоги лікарі, звернувся волонтер до Олекси, до мого кума, знаєте, Перснайдерс, і він по сумісництву мій теж кум. Так, я не скажу, хто вирішив, що кум Олекса. Не буду показувати пальцем. І Олекса звернувся до нас, він вельми хутко нас зібрав усіх у Дискорді, ви, мабуть, пам'ятаєте, це було просто алярм, хутко всі у Дискорд, біжимо, ось тут треба, худший. І ми на той момент зібралися, і він розповів, що лікарям вельми складано, і звернулися волонтери за допомогою до нас, щоб ми трошки, ну, про свої можливості могли хоч нешта, ніяк зробити, щоб їм трохи легше дихалось. І я знаю, що Олекса, він збирав для волонтера, який для його звернувся, але уже у той момент Тернопіль і Тернопільська область, вони були на 3-му місці по кількості захворюваних. І я вельми хотіла накерувати допомогу туди, тому що, ну, це вельми близько до мене, і мені вельми плакало у душі, тому що я нічого не можу отсюди зробити, навіть межа зачинена, тобто я навіть не можу елементарно з'їздити, помахати рукою своїй родині, сказати, що я їх вельми люблю, не обняти, просто побачити їх в очі. Тому що вже одне такі в очі у останню хвилину я бачила. І це, ну, тримати у себе вельми складано. І я почала шукати волонтерів оттуль, і так само до мене були питання, хто ми, що ми, чим ми займаємося, що ми робимо, тобто, откуда будуть гроші поступати.
І я звернулася, у мене є вуйко, він так само службовий, він військовий, по тьоці лінії, її родний брат. Я звернулася до його напряму і кажу: шановний пан, але вельми потрібна допомога, вельми. І він: Оленко, зараз усе зробимо. І він вельми хутко знайшов волонтерів. І волонтери, перше, що волонтери з Тернополя зробили, вони не приватно тернопільські, вони працюють по області, і у їх було питання, чи можемо ми накерувати не у Тернопіль, тому що само місто, воно більш-менш забезпечено. А лікарні, які знаходяться у селі, тобто такі невеличкі містечки, там вельми складана ситуація. Я сказала, що робіть, що хочете, альбо там просто не горело зараз. І перше, що вони зробили, це усі свої ресурси, які існують у їх, вони мені скинули на Viber, щоб я могла перепровірити, кому я накеровую гроші. І насправді, це такий розумний симбіоз, тобто я веду, хто вони ведуть, хто я, тому що я так само на свій канал давала посилання, на ваші канали, коли ви збирали кошти, тобто нам вельми легко, мабуть, робити ось цей агульний артикул, де ми відповідаємо, що ми з цими грошима зробили, тому що з двох боків є це умовне погодження, що так, допомога треба, ми її можемо надати, а вони її можуть прийняти. Тому тут, насправді, у моїй ситуації саме складане це було знайти волонтерів. Тих волонтерів, які готові будуть показати свої рахунки і сказати, що дійсно, я не кажу, що волонтери древні, просто люди, вони не завжди хочуть бути публічними, особливо волонтери. Особливо, як я з ними розмовляю, люди, вони, звичайно, не публічні. При такій кількості волонтерів в Україні, я веду приватно, я одиниці, просто одиниці, які публічно замовляють про те, що вони роблять. Тому щира подяка, я сподіваюся, що у нас отримається ще стрім з волонтерами з Тернополя, і, мабуть, Олекса зробить стрім з волонтерами, яким він допомагав. Тому, друзі, долучайтесь до проєктів, це дуже важливо для нас зараз. Дякую. Хочу, друзі, дещо уточнити. Друже Василю, ви не подивилися, скільки там ви вже з нами, до чого веду, якщо нас раптом роз'єднає, бо ви більше знайомі, як продовжити. Я думаю, що ми ще не все сказали. Там буде за 10 хвилин попередження. Я думаю, що нам достатньо буде закінчити стрім за 10 хвилин, як тільки буде попередження на екрані. Пані Хелен повинна висвітитися на екрані як хазяйки цього чату, тому не переживайте. Василь, все під контролем. Бачите, коли я є в ефірі, все мигає, все чітко. Навіть северне сіяння у вас на правому... Ну, а як? Північне, давайте так. Північне, так. Як то кажуть, наш суржик. До речі, не знаю, чи дивилися, ви ще не дивилися. Зараз маю вечірнього часу, дивлюся серіал «Спіймати Кайдаша». Мені вже про нього казали, але я ще не дивився. А киньте посилання. Я потім вам все покажу. Там такий український суржик не сказав по повісті Нечуя Левицького, а осучаснена сім'я Кайдашів в період 2006-2014 рік. Починається таким Ющенко до президента після революції помаранчевої, закінчується війною. Я ще не додивився, ще додивлюсь, як там має все закінчитись. Так, знаєте, дивишся і бачиш себе, тому це северне сіяння, понімаю, це наші русизми. В принципі, я казав один теж величайший блогер, через погану українську можна підійти до доброї української. Тому можна робити помилки, але все рівно, друзі, ви всі знаєте, що робоча мова на Посаденки дві в нас: білоруська і українська. І берестейська. Ні, 2,5 чи 3, не знаю, як сказати, щоб це його не ображався. А чому? Я не думаю. Я, до речі, тут і дещо критичне говорив, Анатолій сам про це казав. Пригадуєте, коли він казав, що я був зовсім ватником? Я слухав ваші я недавно передивлявся, як в нього на задньому лобовому шклі було написано «За Грудініна». Його ще можна десь років 2 підколювати на це все.
Але Скажіть, дивіться, ми навіть Сайгона так відшліфували, що він зараз головний бандерівець Берестейщини. Що вже говорити про якісь таких простих, які легко піддаються на маніпуляції. Тому, друзі, робимо, Ну лупаємо. ладно, маніпуляція. Розповідати правду, це не маніпуляція. Я ось зараз хожу по білорусам. Маніпуляція, як донести, як достукатись до свідомості того твердолобого ватника Совка. Понимаєте? Оце вже Ой, це треба складано, маніпулятивно. мені здається, вельми складано, пан Василь. Такі, просто, Майже неможливо. розумієте, І я Унікум сторонник того, Сайгона- що це має покоління змінитися. Я сторонник того. Нічого ми не змінимо. Ну нічого ми не змінимо. Унікум Сайгону у тим, що Сайгон у нас розумний, розумієте? Сайгон, він знайшов час сесть, розібратися у всіх питаннях. Ну, це ж вельми маленька кількість людей. Ніхто не хоче сидіти, ой, ніяку хлусню несете, йдіть до лісу. Хімік, що ви хочете? Хімік, це точні науки, це людина... скрупульозна. Так, мікрофончики паяв. Купив китайський мікрофон, що його перепаяв, ви розумієте? До речі, я сьогодні собі дозволив розкіш. Мишку купили? Ні, я купив собі підтримувач в автомобіль, щоб смартфон тримав. Друзі, скоро ми будемо збирати гроші на мишку, Василю, не знаю, це треба буде, це якийсь глобальний, може Андрія Полтаву попросимо, щоб він на своєму стрімі прорекламував, бо нашому головному неблогеру треба купити мишку, друзі. Ось я купила собі, ну не собі, дітям купила ось таку. Артем Ігумін, наступний донат пишіть, що це на мишку Васильові, чесно, пишіть. А він там вже купить, не купить таке. Так, звичайно. Дозвольте, я привітаюся з панією Лізою. Пані Ліза, дуже приємно, що ви разом з нами. Василь, вони всі переходять з чата Хелін і Ваш. Ми вже там віталися з нею, ще це. Ні, ну особисто я хочу. Тому що я до дівчат з пієтетом відношуся. Тому, до речі, щодо того, що хай в рекламі буде на мишу чи куди, друзі, знаєте, лейтмотив такий, поки я ходжу і борюсь, я буду завжди намагатися відстоювати позицію України і донатити. Адже я так донати не роблю, я єдиним донатом 800 гривень вношу на додачу, це буде завтра. До речі, хотів сказати, що на посиденьках я зроблю невеличкий звіт. Хоча я знаю, що це може і не, але я буду робити. Я знаю, що ви мені довіряєте, ви довіряєте нам, але мені легше так спиться. Так як я кожен раз перерахував гроші, і мені вже легше. У мене були такі моменти, що я не міг 15-го, 17-го, в силу технічних моментів. А сам собі думаю, мене, верніше на ці гроші, які я по 200 гривень перерахував, люди вже, мабуть, чекають, бо може немає цих грошей. Ось. Тому і не вийшло 16-го, мене вже гризти починає всередині. 17-те, приходжу на роботу. А чому я завжди не через телефон це роблю, а роблю через банкомат, тому що мені чек видається. І я по старинці цей чек, я їх назбирав таку кіпу. Ну це так, для історії з одного боку, з другого боку... Ні, це ж, Василь, це наступний рівень. Ми зараз на рівні роздрукованого чека. Коли ми прийдемо до електронного чека, це буде набагато легше і... Так, не все зразу, почекайте, не все зразу, давайте так. Да, але його можна пощупати, потрібна той ваша чек. допомога. Хелен, повторіть. Я кажу, пан Василь, я звертаюся до Василя Інтерхунти, потрібна ваша допомога. Ну ви ж розумієте, ну. Ні, той чек можна пощупати, розумієте? Це жарт, пан Василь. А в мене питають, де поділися вечорки. Вечорки покуль припинили, тому що з'явилися проєкти у наших білоруських спікерів. І вони зараз займаються перекладами, озвучками білоруської мови. І, розумієте, вони вельми зайняті, і їх просто, нехай ліпше вони фільми і мультики озвучують, тому що вони таким чином захопляють більшу аудиторію. Коли вони трошки розгрузяться, ми обов'язково повернемо вечірки у ефір, але зараз ми з Анатолієм Івановичем, напевно, повернемося удвох, тобто покуль у такому составі ми обмірковуємо це.
І далі, ну, мабуть, будемо долучати. Пробачте, коли ласка, просто я відповіла своїм І сябрам. пані Ліза каже, не може знайти стрімів Інтерхунти в інтернеті. Пані Ліза, канал Інтерхунта на карантині. Творча відпустка просипається тільки на вимогу. Остановка для востребування – це посиденьки і коли все пропало. Сьогодні якесь таке, щось середнє між все пропало і посиденьками. І дуже гарний етер. І ще раз наголошую, дякую, що запросили. І дякую, що підтримуєте наших неблогерів. Так от ви розумієте, зараз я вам на додачу. Ну, думаю, не запросиш, перестане донатити. Що робити? Ні, Я а зараз потім я думаю, подождіть, давай так, не запрошую, перестану донатити, а ще як буде в ефірі, то бистренько щось підскаже, на яку кнопочку нажати. Думаю, Точно. Одні плюси присутності. Протупив, про це я не думав. А третє ще може щось там ще якусь паузу заповнить, якусь херню розкаже, ну типу, ну щоб це якусь цю Одним словом, це Одні знаєте, плюси. А була б ще гітара, ми б ще з вами оце заграли чорні очі і карі брові. Коротше, Ну, як ви співали, перефразую ходили на по-другому. Майдан. Хто не бачив, є стрим з Майдану, де Василі співають. Я не про Марусю співали. Марусі приватно присвячили пісню. Я висла, що тепер у інтернеті нечто шукаю про Хелі, нічого знайти не можу. У мене амаль трагедія в житті. Є Хелін і ребята, що тебе свій є стрім лічний. Де ми мерзли по Софійській площі, ходили, сосульки під носом були, і ми казали, що Хелін і ребята були приїхали. Ну да. Друзі, і мені прийшло повідомлення. Пан Нічого Мухтар собі. переказує Інтерхунті та Хелен Мінські свої найщирі вітання. Хто переказав? Мухтар. Лучше б він 200 гривень ще переказав до тих повітань. Ну, я думаю, якщо пан Мухтар почув, пані Юлія Трощинська у нас в чаті. Пані Юлію, дякую. Пані Юлія, дякую, що ви разом з нами. Нам дуже приємно. Я з особливим пієтетом відзначаю дівчат. Хлопці то таке, то я як мужик, а от дівчатка це квіточки. Ой, хлопці, Дівчатка. я сьогодні вам розповідала, я ж кажу, у мене, коли случився ось гэты москальський алярм у стрімі, і від Фархада, хлопці тут же, моментом, слухайте, я не ведаю, мені здавалося, мені ніхто не глядить, виключено наші, ведаете, така маленечка суполочка, 20 чоловік у чаті, і ось гэта, в несколько секунд, да-да-да-да-да-да-да, атака такая, і бабах, рветься чат. Колькість переглядів, слухайте, я так здивована була, тому що щиро, банді Дідусіка, окрема така моя подяка, і Фархаду, ну там також банда така ж сама. Основним не блогерам. Ну не блогери, коротше, ні, ну я не ведаю, Віктор, мабуть, він себе вже і долучив до суполки блогерів, ось, він рахує собі блогером, я не питала приватно. 2 штуки гривень, я не знаю, 2 штуки гривень вступні. Не ведаю, мені ж не запрошають, Це серйозно? Да. Я краще ці гроші перерахую сім'ям. Згодна повністю. Ось. Тому вельми приємно було. Тобак, мене обороняють наші хлопці, так що на хлопців не наговорюйте. Ні, Добре, хлопці, добре. наші Я тепер буду модератори знати. найкращі. Друже Василю, щоб не було попандос, я буду про хлопців мовчати. Нічого не буду казати, а от про дівчат буду казати найкраще. Так. І ви на підсонні будете розуміти, що ми дівчат звеличуємо, ну а щоб не влетіло від Хелен, то будемо просто мовчати про хлопців. Отак. Ну і щодо, раз ви про блогерів вже сказали тут, ну скажу так, кожен має право на свою програму і кожен як хоче, так веде свої стріми і робить, що він взагалі. Казав раніше, кажу тепер і дасть Бог, зможу казати далі. Друзі, всі гроші, які будуть перераховані, мені ні копієчки не треба. Ні копієчки. Не на мишу. Ну, ви, коли будете перераховувати, пишіть, що на мишу. Хай буде так. Але знаєте, воно піде туди. Ні на папір, ні на чорнила, ні на що. Ми і до цього займалися благодійними справами. І дасть Бог, якщо вранці я прокинусь і буду бачити сонечко, я тихенько встану, доповзу до ванної кімнати, приведу себе в порядок, потім тихенько хвилин 5 походжу після всього, вийду, прогуляюся з собакою, і мені
видасться чомусь, що я знову можу робити хороші справи. І от допоки я це буду робити, допоки я буду допомагати нашому війську, нашим сім'ям і всім іншим проектам, які ми можемо. Адже ми не можемо долучитися до маси проєктів, але ці номінальні 4 проекти, які у нас були, та плюс медики, це вже 5 проєктів. Це вже, як на мій погляд, немало. А ті чолові блогери, які блогери? Ми ж не блогери, Ні, ми ж не можемо. я ні. Так от ми робимо просту річ, і ви вже зрозуміли, щоб не а вони як хочуть, так хай роблять. Адже у них запит більший. Я уявляю, чоловік, скільки тільки чорнила одного може піти на все інше. Таке. Тому тут таке питання. Тому нам робити своє, а їм робити своє. Одно хочу сказати, коли ми добудемо багато чого для України, я хотів, щоб ми могли так радуватися, як вони, за Україну, Ой. а вони, щоб так радувалися, як ми. От це буде класно. Добре, друзі, ви ще будете? Я буду залишати. Я Чи ви вас залишаєте? загубила, Залишаєте. пробачте. Я ж так гальмувати Тоді почав хочу просто сказати, Василю, ви тоді з пані Хелен завершуєте стрім. Хочу ще раз подякувати за участь, за Дякую запрошення. Буду активно, технічно, механічно, психологічно підтримувати і фінансово. Дякую, прорвемося, все буде добре, друзі. Підтримуйте наших. До побачення. до побачення, друзі. Дякую вам, Будьте що були здорові. разом з нами. До побачення. Па-па. Так, я знову зникла, сябри. Тому, пан Василь, мабуть, я пропоную уже згортати стрим. Працюємо далі. Хелен, ви підвисли трішки, повторіть, будь ласка. Я кажу, у мене почав гальмувати вельми інтернет, і я пропоную, мабуть, уже закінчувати, тому що трансляція у мене не вельми добре зараз буде. Напевно, йде знову нагрузка на сеті, і я з цим нічого не зроблю. Я вас зрозумів. Тоді хочу вам сказати, що у вас є 2 діза. Дякую. Вам поклали 2 діза. Да. Мабуть, комусь сподобалося і 55 подобайок. Так що, 2 диза це теж умовний успіх. Так. До речі, я на якомусь бачив стрімі, у вас було 20 з чим-то дізів. Гэта вось наш І вядомы... подобайок там було гарно. Так, гэта вядомы стрым, калі навалач гэта расіянская наляцела, а хлопцы іх трошки... Значить, хорошу справу робите, раз отримуєте дізи. Значить, це комусь не подобається. Так. Так, чудово. Тоді що, дорога Хелен, вам заключне слово. Так, сябры, на жаль, мяне не бачыце, і падгальмовы інтэрнэт я бачу, вельмі дрэнна. Я толькі што показала сваім сябрам у трансляцыі, колькі мы сабралі, і зараз я, падымецца моя рука, я націсну гэтую цудоўную, мне здаецца, кнопку вывесці. Гэта тыя грошы, якія мы накіруем да тых грошаў, якія пан Василь заўтра будзе накіроўваць да сем'яў. Я абнуліла рахунак, наступныя грошы будуць для наступнага месяца для нашых праектаў. Пан Василь, усё, што сёння у мяне атрымалася сабраць з вашай дапамогай, я накіравала... Мені перерахували тільки що. Так, гальмавала. Друзі, щирий дякую, сябры. Вялікі уклон вам. Вельмі інтэрнэт падводзіць, таму жыве Беларусь, слава Украіне, і памятайце, калі ласка, што мы разам і заўсёды будзем плечо а плечо з вами ісці. Живе вічно, героям слава. Хелен, ви уходите вже? Я спрабую зачыніць усё, каб не гальмаваў інтэрнэт. Так, я вже ухожу. Так. Зрозумів. Я зараз гляну. Ну і, друзі, якщо ви ще зі мною, я спробую завершити таким чином. Я зараз зайду
на свою сторіночку донат, подивлюся. Я, правда, через скайп заходив, через Zoom ще не пробував. Я не знаю, чи в мене вийде. А ви через Але браузер, хочу перед звичайно, цим вам заходите оголосити. просто. Хелен Хеленочко, ви мені тільки що перерахували 153 гривні? Так, Так, друзі, не знаю, чи вийде у мене чи ні, об'являю рахунок. Зараз на балансі картки, з якої я завтра буду донатити, 4953 гривні. Це з тими, що Хелен скине, але я ще не скидав гроші, які мені сьогодні прийшли. Тому я зараз спробую зайти туди. Хелен, щоб мені туди зайти, що мені ви просто треба в браузер заходите натиснути свій зараз і... на Chrome, зайти на Chrome зараз, так? Так, там, де ви донати глядите, просто відчиняйте. Дивлюсь. Друзі, зараз я відкрию донат. Так, Хелен відкривається. Якщо ви ще можете, будьте зі мною. Так, Так, будьте зі мною, а я зараз... Так, воно вантажиться доволі швидко. Так, надходження відкриваємо. І я зараз зачитаю. Так, хто сьогодні в нас донатив? Так, сьогодні в нас донати надійшли. Так. Перший донат Патріот Слободжанщини. Хтось з лівого берега. Ну, хтось з лівого берега, це у нас був Василь Інтеркунта. Потім далі Патріот Слободжанщини двічі. Так, і Владимир Адам. Це з Республіка Польща. так. Друже Адам, дякую. 100 гривень. І Патріот Слободжанщини. Вам видно, що я це Ні, все я, на показав? жаль, не бачу. Ну, Вам я ж не- ведаю кольки... І вам. Угу. Значить так. Сьогодні раз, два, три, 4, 5, 6 донатів сьогодні прийшло. Зараз я розрахунок вивожу і дивимося. Значить, там було 45 гривень. Коротше, сьогодні прийшло 200 гривень. Тому що я зараз вивожу, друзі. Вивести. І зараз вам скажу. Так. Все є. Так, вивів. Ну, друзі, якщо вам в трансляції видно, значить, ми почали збирати гроші після 15 березня. 15 березня ми ще гроші перераховували на той раз. От. І от сума сумовано 21 березня у нас було 1538 гривень, потім 4 квітня 1099 гривень, потім 10 квітня 117 і 113, 11 162 і сьогодні 244 гривні. І зараз я гляну, що на карточку, бо на картку вже гроші тільки що прийшли. Зараз вам скажу, що у нас сьогодні є. Так. Значить, зараховано. Значить, на картці у мене зараз є 5197 гривень, друзі. Ну, мені здається, це 5 вельми тисяч. цудовний винік. Так, звичайно. Так, зараз спробую я вернутися. Так, я повернувся в сім'ю. Да, Так. Хелен, чудово, 5197, це майже 5200 гривень. І я завтра добавлю своїх 800. Друзі, будемо робити розрахунок суми 6000 гривень. Хелен, значить, дивіться, 800 ми кидаємо безпалому. Скільки ми безпалому кидаємо? Ви Пан чуєте мене? Василь, мені здається, ну, це треба потім обміркувати, тому що мені вельми гальмує інтернет. Все, я вас зрозумів. Добре. Друзі, тоді ми вас ознайомимо, адже ми ще маємо частку додати медикам, так?
Так, я попрошу так накіраваць яшчэ ім дапамогі, тому що ну, зараз ви ведаеце, яка ситуація, вельми потрібна. Це. Тоді я швиденько озвучую, завтра ми вирішимо з пані Хелен, скільки медикам, скільки безпалому, і решта розподілимо, ну 200 гривень це номінально Святославу Щербині, і решта сім'ям нашим двом. Це Так. сім'ї Андрія Кизила та Андрія Широкого. Тому я надіюсь, що на стрімі, на посиденьках я акурат відзвітую і все вийде в нас. Так? Так, обов'язково. Так, на жаль, у мене трошечки проблеми з телефоном, я чата не бачу. Я тільки Тому, що заходила друзі, до нас у чат. Це мой дружній чат, у яким я починала свою діяльність як Хелен Мінська, тому він для мене родний, це моя пляцовочка, де я себе відчуваю вельми добре. Так, відкрилося у мене. Зараз зайду я на канал, подивлюся. Так, ну що ж, друзі, дякую вам, що ви завітали. Мені дуже приємно. У мене теж, до речі, є один диз. У вас два? Ні, ви сьогодні лідер, Хелен. У вас два диза, у мене один диз. Це Ну, у тому, мене що... 54 вподобайки, а у вас було... Гэта таму, што пан Васіль інтэрхунты не стрыміў, ён бы сабраў усе лідарскія ў сябе якасці ад нас. А, я вас зрозумів. О, здорово, у вас 60 вподобайок і 2 диза. Так, на що, жаль, вітаю вас, вітаю. Дякую. Пан Василь, вельмі гальмуе інтэрнэт і вельмі з трансляцыяй дрэнна. Я бачу цябе, Артем Румянцев, я прывітала цябе ў самым пачатку стрыму, я бачыла цябе, таму я не ігнору. І Оленку Зоріну я їй цёмікі дарую, таму што яна таксама нам дапамагала збіраць кошты. І была адна з тых, хто вельмі шчыра данаціў. Дякую. Друзі, всім велика подяка. От зачитаю всіх, хто був на самому прикінці. Друже Кармел, дякую вам, пані Ліза, Любов Васильівна, пані Ольга Бобрівська, Інтерхунта, Хелен, Артем Ігумен. Дякую, друзі. Дякую. Ви завжди були з нами. І сьогодні також і ваш неоціненний внесок ми цінимо. Надіюсь, що нам і далі, можливо, буде вдаватися щось подібне творити. Я буду дуже щасливий. А наразі ми завершуємо нашу працю. Хочу вам, колего, подякувати. Дякую. Ви долучилися до цього дуже потужно та сильно. Мені було дуже приємно. Хелен Мінська, прошу любити і жалувати. Ваше заключне слово. І на тому до побачення, друзі. Так, і канал «Наша Україна Русь», пан Василь, гэта сэрца, душа каналу, у якім я пачынала сваю дзеяльнасць творчую. Гэта чалавек, якой шчыра даў мне пляцоўку і магчымасць распавесці пра сябе. І паглядзіце ў гэтыя прыгожыя вочы, і няхай яны вас паўсюды з такім цяплом і далей праважаюць і глядзяць на вас з гэтай любоўю і шчырасцю. Шчыры дзякуй, сябры, я спадзяюся да сустрэчы і поспехаў нам, і няхай ваша душа будзе светлай і чыстай, як яна ёсць у нас зараз. Дякую. Слава Україні, жыве Беларусь! Героям слава, живе вічно. На все добре, друзі. До нових зустрічей. Будьте здорові, до побачення.